До виборів президента України залишилось менше 2 тижнів. Інспектори-надзвичайники продовжують здійснювати рейди перевірки стану пожежної безпеки приміщень Чернігова, що задіяні для підготовки та проведення виборів. Разом з представником пожежної інспекції наша знімальна група завітала до загальноосвітньої школи номер 19, де розташовано 2 такі дільниці. Давайте подивимось стан пожежної безпеки. У ваших дільниці у мене вас буде таке питання. За яким номером телефону необхідно дзвонити при пожежі? 101, добре, дякую вам. Під час рейду інспектор перевіряє наявність евакуаційних виходів, первинних засобів пожежогасіння, сертифікованої електротехніки, неушкодженість електромережі та наявність пам'яток з пожежної безпеки. Ще він проводить інструктаж для тих, хто працює на дільницях, та показує, як користуватися вогнегасником. Спочатку зриваємо запобіжний коздрів пластмасовий, потім запобіжне кільце. Однією рукою держимо за важелі, нажимаємо на верхній важель, іншою за вихідний раструб направляємо осередок пожежі на відстані не більше, ніж 2 метри. Поступово підходимо, ліквідовуємо пожежу до кінця. Економити його не потрібно, тому що він одноразовий. Директорка школи каже, що дільниця всім забезпечена. Враховані навіть дрібниці, адже їх до організації цього процесу залучають не вперше. Це і аудиторії, це і приміщення для голосування, які будуть проходити в актовій залі і в великому спортивному залі. Надала всі необхідні засоби, це і комп'ютерну техніку, розмножувальну техніку, все те, що потрібно для виборчого процесу. Після ретельного обстеження інспектор робить висновок. Ваш заклад готовий до проведення виборів? Я думаю, що нашими спільними зусиллями все буде добре. Я в цьому також впевнений. Дякую. І направляється до наступного об'єкту. Після відповідної перевірки та інструктажу теж дає позитивну оцінку. Як повідомив нам начальник міського відділу управління ДСНС Андрій Волков, такі перевірки проведені на усіх виборчих дільницях міста. В місті Чернігів утворено 126 виборчих дільниць та 2 окружні комісії на 115 об'єктах. Більшість з них розташовані у будівлях з масовим перебуванням людей. Це загальні освітні школи, спортивні школи, вузи, лікарні. Андрій Волков запевняє, що суттєвих порушень під час таких рейдів не виявлено. 31 березня на кожній дільниці будуть чергувати представники ДСНС.